Сьогодні сотні військовослужбовців боронять нашу державу на бойових позиціях. Мужньо та відважно протистоять ворогу. Таким був і мукачівець Олександр Варга. З початком повномасштабного вторгнення чоловік пішов захищати нашу країну від воєнних дій країни-агресора. Це був його не перший досвід у бойових діях. Адже ще у далекому 2014-му поїхав у зону АТО. Служив оператором розвідувальної роти 128-ї окремої гірсько штурмової Закарпатської бригади. Ну, він з першого дня, це він вже другий раз був. У 14-му році був, а то у Дебальці був у окруженні. Слава Богу, звідти вийшли. Ну, тут така судьба була. Вони гумані йшли брати їх, бо вони се здавали. А один з кустах вистрілив і його командира убили. Олександр захищав рідну землю до останнього подиху. Проте 6 жовтня злощасна війна обірвала його життя. За подвиги та сміливість, які мукачівець проявляв у бою, був нагороджений грамотою пошани та скорботи головнокомандувачем ЗСУ Валерієм Залужним. Я не чувствую, що він загинув. Він біля мене все життя був і буде. У пам'ять про сина, його відчайдушність та сміливість, родина Олександра віддала його амуніцію волонтерам. У деяких елементах одягу залишилися сліди від куль та осколків. Зараз вони є доказом боротьби тих хлопців, що захищали та продовжують захищати рідну землю. Коли ми побачили, що прийшов батько, ми не знали, ми думали, що просто людина принесла гуманітарну допомогу, як зазвичай у штаб люди приносять. Але ми звернули увагу на камуфляжну сумку великих розмірів. І він сказав, що чи може він передати речі сина для волонтерів. Звісно, дівчата запитали, а що за речі чи по сезону. І він сказав, ні, це у мене загинув син. І вони вдома з дружиною вирішили передати на потреби. Протягом декількох тижнів одяг знаходився у волонтерському штабі. Проте, за проханням батька, речі будуть передані на потреби військовим. Спочатку ми думали, що організуємо в області, у нас в обласному штабі волонтери Закарпаття є невеличкий музей. Але як бачимо, що надзвичайно багато загиблих у цій війні, і у нас були такі випадки, що приносили вже після загиблих, але батьки казали, робіть з ними, що хочете, бо для нас це боляче. Тиберій Варга, батько Сашка, сказав, що ми маємо можливість передати хлопцям на війну. Усі ці речі є доказом невтомної боротьби та героїзму наших військовослужбовців. Олександр, як і сотні інших наших захисників, боровся за батьківщину, за мирне небо над головою рідних та таку довгоочікувану перемогу. Пам'ять про подвиг Олександра не згасне, адже герої не вмирають.